Упродовж цієї ночі члени 163-ї виборчої комісії, що Палаця культури Березіль, працювали, приймали бюлетні з дільниць, підраховували відсотки голосування відповідно до протоколів ДВК. Більше 20 протоколів змушені були повернути назад до дільничних виборчих комісій, розповідає голова окружної комісії Михайло Андрунців, бо знаходили помилки. Багато дільниць не дуже добре були підготовлені і допускали такі дрібні помилки, що приходилося повертати і щоб не проробляли протоколи. Ну, багато було. Дільниць 25 приходилося повертати, вони там такі помарки, по суті, були, там написали прочерк саме з того, що було нуль написати. В общем, такі незначні, але все рівно не підходить, бо тому що прийдеться вести всі ті протоколи в ЦВК, а там, звичайно, ставляться скрупульозно до цього питання. Явка виборців по 163-му виборчому округу майже 63%. Виборців, які проголосували під час цьогорічних виборів, набагато менше, ніж під час попередніх. Проте голосування проходило спокійніше, кажуть в ОВК. Вся робота пройшла нормально, без всяких таких політичних тисків. Було багато спостерігачів, були представники від політичних партій, від кандидатів і від політичних партій. І навіть сприяли тому, щоб ми це швидше робили, підтримували, можна сказати, в дусі. Не було ніякого політичного тиску. Протоколи усіх тернопільських дільниць визнані членами ОВК дійсними. Зіпсованих бюлетнів нарахували небагато, каже Михайло Андрунців, кілька десятків. Це в основному порвані, перекреслені та дуже зім'яті бюлетні. Завтра, 30 жовтня, коробки з бюлетнями повезуть до Центральної виборчої комісії.